Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І зі мною в студії політичний експерт Володимир Манько. Доброго вечора. Та політолог Євген Філіндаш. Добрий вечір. Вітаю, і цієї години поговоримо про таке. Петрівському триває розмінування. В Україні треба скасувати обов'язковий призов, міністр оборони. В Європарламенті пройшли слухання по свободі слова. Сьогодні в Європарламенті проходили слухання з питань свободи слова. У Брюсселі перебуває мій колега Дмитро Василець, і я пропоную послухати фрагмент його виступу. Если мы произносим формулу «свобода слова», то важно понимать, что наличие такой свободы – это залог развития общества. На сегодня свободу слова пытаются ограничить, и делают это как минимум тремя основными способами. Первый – это искажение информации в СМИ, дефамация истории, откровенная ложь и фейки в отношении тех, кто говорит правду. Второе – это открытое насилие, запреты и репрессии кучкой узурпаторов по отношению к тем, кто говорит в интересах большинства людей. И третий – это законодательные инициативы, ограничивающие книгоиздания, теле- и радиовещания, кабельные и социальные, к сожалению, сети тоже. Отже, про рівень свободи слова в Україні говоримо із нашими гостями. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отож, панове, почнемо, пан Володимир, з вас. Як ви вважаєте, свобода слова при попередньому президенту і при попередньому складі Верховної Ради, і свобода слова зараз, так би мовити, при вічно зеленій команді? В принципі, в нас свобода слова в Україні існує. Це наші завоювання з моменту незалежності. Кілька майданів ми пройшли. Одним із головних вимог майданів – це була, власне, свобода слова, неможливість наступу на свободу слова. І тому тут ми досягли багато чого, але останнім часом, після того, як у нас змінилася влада, трошки ми відчуваємо, що, ну, знаєте, не подобається новій владі, коли йде критика в їхню адресу. Вони висловлюють неодноразово такі зауваження, мовляв, ми ж усе робимо правильно, а чому тоді критика? Навіть ходить такий мем, і він, до речі, від представників влади. Вова устал від негатива, Вова хоче слышати позитив. Тому, розумієте, багато часу президент Володимир Зеленський не зустрічався з пресою, навіть були вислови, що преса й не потрібна, але потім все-таки видав цей марафон, прес-марафон, який побив усі рекорди. Наскільки він був ефективний, то вже інша справа, але це відбулося. Також ми бачимо, що йдуть певні провокації щодо телевізійних каналів цілого ряду. Вони поки що не завершуються якимись результатами, якимись проблемами для цих каналів, власне. Але те, що вони існують, то це дійсно виникає дуже серйозне непокоєння мене особисто, журналістської співдружності, експертів, що ті завоювання, які ми маємо, вони можуть бути зменшені, звужені. До речі, і ось останній приклад. Президент доручив уряду розробити якісь стандарти журналістики. Я думаю, що не потрібно нічого, ніяких стандартів там вводити, тому що стандарти, вони вже склалися. Так? А якщо якісь журналісти зловживають цими стандартами, навмисно застосовують неправдиву інформацію, вони за це можуть бути притягнуті до відповідальності в рамках цивільного процесу, і тому переводити це, наприклад, в кримінальний процес, як вони хочуть, не потрібно, бо це вже буде наступ на свободу слова. Дякую. Ну, про свободу слова я і, власне, і Дмитро Василець ми відчули на власній шкірі, бо тому що йому дали 9 років. У мене до цих пір теж кримінальне провадження по мені за моєю буцімто державною зрадою. І Василь Муровицький теж до цих пір сидить, у нього запобіжний захід. Теж по такій самій статті «Державна зрада», стаття 111, частина перша. І, відповідно, пане Євгене, ваш візаві, пан Володимир, зачепив дуже цікаву тему. Дійсно, та нова команда, ну, вічно зелена команда, вона сказала, що устами і Андрія Богдана, і Зеленського, що їм для комунікування з народом не потрібно пресу. Можливо, в чомусь є і сенс, бо тому що коли президент в Твіттері чи у Фейсбуку звертається до своїх виборців і під тим самим зверненням публікує, наприклад, той самий якийсь указ, то воно звужує сам процес донесення
рішень влади, і таким чином візуалізується процес прийняття рішення. Як ви вважаєте, це добре, чи все ж таки ви прихильник канонічного вигляду преси, щоб прес-служба займалася піаром президента, а ми, журналісти, повинні критикувати владу? Так би мовити, бути четвертою владою. Во-первых, я хотел бы сказать, что свободы слова у нас последние вот, 5 с лишним лет, на мой взгляд, в Украине не было, потому что это не свобода слова, когда за твое слово тебя могут убить, как это произошло с Олесем Бузиной или с Павлом Шереметом, и эти убийства не расследованы. Посадить в тюрьму, как это было с вами, с Дмитрием Васильцом, со Василием Муравицким и со многими другими, запугать и так далее. Это не свобода слова. Да? Когда атаковали СМИ, оппозиционные к Евромайдану власти, к Порошенко, физически атаковали, в том числе, мы помним, и с свистями, что было, и так далее. Когда заводили уголовные дела на редакторов и журналистов СМИ, когда у нас сплошные запреты вводились там, на соцсети, на фильмы, на книги, на все что угодно, да, под благовидными предлогами борьбы с пропагандистами Кремля и со всем остальным. То есть это не свобода слова. Украина была при власти Порошенко одной из самых авторитарных и репрессивных стран Европы, на мой взгляд. Сейчас, что сейчас происходит? Да? Ну, с одной стороны, нет каких-то новых уголовных дел, и, слава богу, чуть-чуть убийств, да, там, журналистов при уже этой новой власти. Это уже радует, это уже на фоне того, что мы переживали 5 с лишним лет, это уже определенное движение вперед. Но, с другой стороны, во-первых, не наказаны те, кто сажал незаконно, да, а репрессировал журналистов, те, кто организовывал. Ну и справа не закрыты, жодная справа. Уголовные дела не закрыты. Убийства не расследованы по-прежнему, и уже начались, в принципе, атаки и новой власти на те СМИ, которые им не нравятся, как было, например, с лишением лицензии 112 канала, например, да, попытками... Нещодавно было маски-шоу на телеканале «Прямий». Да, и так далее. То есть, ну, о чем это говорит? О том, что, возможно, новая власть не учла ошибки предшественников и начинает пытаться наступать на те же грабли. Мы имеем дзвоночок, и я вас слушаю. Доброго вечера. Говори, будь ласка. Будь ласка, говори. Не мовчіть. Кажуть, що ви на лінії. Гаразд. Переходимо далі. Пане Володимире, ви зачепили таку дуже цікаву тему, що зараз буцімто більше репресій проти журналістів, навіть не тільки проти журналістів, проти цілих ЗМІ. Як ви думаєте, це для чого зараз команді Зеленського, яка має поки що захмарні рейтинги, яких не було ні в кого за цю історію незалежності? Ну, вони, може, розуміють, що це поки що. Вони мають захмарні рейтинги. Ось, і ці рейтинги не можуть тривати так довго. У нас в Україні так ніколи не було. І так ніколи, власне, не буває в демократичних країнах. Це тільки в авторитарних країнах, де якраз немає свободи преси, де діють якісь інші авторитарні методи і інструменти. Цей рейтинг, він може підтримуватися там, або залякуванням, або дезінформацією, там, навіюванням на своїх громадян. Наприклад, ми бачимо ось і Білорусь, і Росія. Інші недемократичні країни, вони це використовують. В нас же це не може бути, тому вони непокояться, діюча влада непокоїться, що дійсно критики в їх бік лунає набагато більше, ніж позитивної інформації. І вони так собі прораховують, що ця критика десь почне спрацьовувати незабаром. А для того, щоб це, скажімо, упередити, потрібно почати боротьбу з журналістами, з медіа. І телеканал «Прямий», і телеканал 112, і «Ньюзван» – це найбільш популярні телеканали, і я думаю, що атакувати їх – це небезпечно. Небезпечно для самої влади. А може влади. Вони усувають конкурентів? Ну, на новину, все ж таки, новинні телеканали, вони формують і політичний порядок даної країни? Я так розумію, якщо усувати конкурентів, то з того боку,
А ми знаємо, що з того боку знаходяться інші медіа, вони не є новинними. ТСН. Вони коли, не є новинними, коли, в принципі. Ні, ну скажімо, коли Ткаченко, знаючи, що, ну, грубо кажучи, 1+1 – це більш розважальний канал, а саме ТСН, воно несе переважно негативну, ну, так звану жовту бульварщину, так? І коли, скажімо, керівник, колишній керівник 1+1 починає, власне, гнобити інші ЗМІ вже в статусі голови комітету інформаційної політики, то, може, просто таким чином намагаються усунути конкурентів? Ну, можливо, це і також це намагання також присутнє у діях влади, ось, для того, щоб дійсно створити там якийсь ще, може, один канал в своєму пулі. Да, у них там є 1+1, є 2+2, можна переформатувати. Тому... Ну, вони хочуть навіть російськомовний для Донбасу, спеціалізований телеканал. А зараз я би хотів ще раз спробувати, хтось хоче до нас дозвонитися. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір, мене слышно? Так, чути, так. Мене звуть Володимир Марус, я із Києва. Я хотел сказать, что, на мой взгляд, очень мешает свободе слова то, что у нас есть как бы свои и не свои журналисты. Например, я хочу на примере это показать. За правозащитную журналистскую деятельность мне обстреляли жилье несколько раз. Пулями пробиты окна, обстреляли вход, несколько раз избит, несколько раз отравлен. Про угрозы вообще речи нет. Но то, что 20 заявлений там, в СБУ, прокуратуру, милицию, ни одно не расследовано, это ладно. Но ни один из журналистов никогда вообще, как сделал Львич, что этого вообще нет, потому что я кому-то не нравился. Вот, у меня вот такой вопрос. На ваш взгляд, имеет такая проблема место или нет? Спасибо. Власне, я зараз, ми перейдемо до обговорення цієї проблеми, бо це дійсно проблема, і я на власному прикладі можу підтвердити, коли, скажімо, ультрарадикали стосовно мене мали отакі агресивні дії, там нападали, там плювалися, лізли битися, і мушу підтвердити, що я 6 разів поспіль подавав заяви, так як законослухняний громадянин, який за свої податки утримує, так само, як і ви, утримує поліцію. Знаєте, в жодному випадку поліція навіть не викликала мене потім, після того, як я написав заяву, для відібрання від мене інших окремих пояснень. Тому я, власне, також передресовую ваше питання. Пане Євгене, ви вважаєте, чому ультрарадикали перешкоджають професійній журналістській діяльності, і їм це сходиться з рук? Тобто безкарність, від чого вона безкарність? Потому что за ними стоят определенные круги во власти. В предыдущей власти за ними стояли те или иные олигархи. Ну, С-14, ну это просто ультрарадикалы, которые колишні футбольные хулиганы. Конечно. Они шукают драйв, вуличный, хулиганку. Их прикрывают силовые структуры и отдельные олигархи, финансируют, прикрывают, поддерживают. Поэтому они себя чувствуют полностью безнаказанными, в всяком случае чувствовали, да. А эти 5 лет полностью безнаказанными, их никто никогда не привлекал к ответственности за все то, что они творили. И если эта практика не будет прекращена, то, ну, могут быть большие проблемы в восприятии этой тоже власти. Вот вы, Руслан, правильно, интересную перед этим тему затронули по рейтингам, да, упомянули. Рейтинги Зеленского действительно очень высоки и «Слуги народа», но они все последние месяцы начинают неуклонно снижаться. Мы фиксируем, что каждый новый соцопрос говорит о том, что рейтинг постепенно, пока не обвально, пока там не в разы, но тем не менее снижается. И понятно почему. Потому что очень большое расхождение между ожиданиями избирателей и реальной политикой Зеленского и «Слуги народа» происходит. Да? Что во многом происходит продолжение политики, которая была при Порошенко. Мы видим, что сегодня произошло, да, по сути, ну, рейдерство земли, Украину просто забирают землю. Ясно, что ее скупят. И скупят не рядовые граждане Украины. И, в принципе, скорее всего, даже тут будет речь о том, что и не все даже украинские бизнеснены ее скупят, а ее скупят транснациональные корпорации. Тема земли на сегодня и так далее. Да. Блично, вот, свободу, и, так я к чему говорю? К тому, что рейтинги Зеленского падают по многим причинам. В том числе, когда
избиратель видит, что не меняется политика, когда идет продолжение политики давления на те СМИ, которые неугодны, только, может быть, это уже там другие СМИ. Когда мы видим, что продолжаются... Пане Ігоре, можу вам заперечити, бо тому що нам глядачі у більшості своїй дзвонять в студію і кажуть, чому ви вже почали критикувати Зеленського, в нього ще не було часу. Ну, власне, є, до речі, така тенденція, коли можливо, щоб не давати аргументи тій, скажімо, попередній владі, яка хоче зараз реваншу і хоче скористатися тим, щоб нашою критикою журналістською розчистити собі дорогу до повернення знову до влади, так звана партія війни. Но вы не пропускаете? Давайте посмотрим. А для чего мало времени? Кто-то писал на бигбордах про посадки весной. Весна. Да, пора сажать петрушку. Да. Лето. Осень уже заканчивается. Осень. Где посадки высокопоставленных представителей предыдущей власти? Ну. Пожалуйста, є дзвіночок. Доброго вечора. Мы вас чуємо. Говорите, пожалуйста. Добрый вечер. Что хотів сказати? Что? Мені каже, на мій взгляд, реформи в журналістиці назрілі. Я що хотів сказати. Журналіст, коли участвує в одній или в другій стороні, які борються за владу, ну, це вже не журналіст, правильно? Це вже пропагандист. Журналіст – це той чоловік, який відноситься к третій стороні, яка більше беспокоїться за еволюцію, чем за власть. Потому что уже так доведено, что за власть ну, не сильно как-то нормальные люди борются. Дякую вам за запитання. Зараз, пан Володимир, я хочу вам її передресувати, але от ви зацікавили дуже цікаву тему, я її вивчав. Власне, ви згадали про є указ президента номер 837 від 2019 про невідкладні заходи з проведення реформ та зміцнення держави. Ну і там пише, з метою забезпечення подальшого здійснення структурних змін та подібне. І дійсно, терміново, до весни, на розгляд Верховної Ради такі законопроекти щодо регулювання діяльності медіа в Україні, передбачивши, зокрема, положення щодо вимог та стандартів новин. Уявіть собі, тобто стандарти новин нові треба розробити. Механізмів запобігання розповсюдження недостовірної і викривленої інформації, її спростування, заборони фізичним та юридичним особам і тому подібне. Я, власне, хотів би, щоб ви глядачам, як політичний експерт, пояснили, яким чином Зеленський планує розробити якісь нові стандарти. Є ж стандарти журналістики, які кілька сот років не бреши, не, особливо за гроші не бреши, критикує владу з фактажем. Ну і там є ряд інших. Коли, скажімо, конфліктна ситуація, треба обов'язково надати точку зору всім, точкам, всім сторонам конфлікту. Які стандарти Зеленський зобов'язує Верховну Раду з її монобільшістю, тими біороботами, щоб вони прийняли? Як ви думаєте, який то має бути закон? Я думаю, що під цим соусом вони хочуть прописати щось таке, що обмежувало б журналістів критики влади. Цензура? Ну, фактично так. Цензура, обмеження критики, ось що вони мріють, про що мріють. Це свідчить про те, що вони не є людьми такого європейського спрямування, європейського менталітету, хоча вони себе називають лібертаріанцями, вони неодноразово наголошують, що вони якби західного орієнтовані, і дійсно, якщо так подивишся, і на їхні там кадрову політику, на уряд, на міністрів, вони молоді. Хочу пояснити глядачам, прогресивні, що лібертаріанці в спектрі, політичному спектрі, це вже перед анархістами. Тобто вони вимагають мінімального втручання держави в життя людей. Далі вже ринок має регулювати все в них, в них розумінні. Ось, до речі, сьогодні прийняли в першому читанні закон про землю, то там певне лібертаріанство присутнє. Тобто там мінімально держава піклуватиметься про фермерів, про середній, маленьких фермерів. Да. Ми будемо йти далі. Завтра ми цю тему продовжимо з моїм колегою Дмитром Васильцем в цій студії. Дмитро приїде з Брюсселі. Я щойно, до речі, сьогодні приїхав з Хельсінкі, де теж вчора виступав на міжнародній конференції про інформаційні війни і стопфейки. Тож ми завтра, сподіваюся, буде цікаво, ефір вже з Дмитром Васильцем.
О півдні у Петрівському почалося розмінування. Про це повідомили в штабі ООС. Розмінування території проводять в районі населених пунктів Богданівка та Петрівське. Про дзеркальний процес на території так званої ДНР повідомили представники ОБСЄ. Нагадаю, розведення сил та засобів в районі населених пунктів Золоте, Петрівське та Станиця Луганська – одна з умов саміту в нормандському форматі. У Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи обговорили про реалізацію формули Штайнмайера. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. За результатами засідання тристоронньої контактної групи, яке відбулося напередодні. За його словами, мова йшла і про модальності місцевих виборів в окремих районах Донецької та Луганських областей. Водночас в Кремлі констатують позитивну динаміку за цілою низкою напрямів роботи саміту в нормандському форматі. Про це заявив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков. Раніше в Москві припустили, що зустріч нормандської четвірки може відбутися до кінця 2019 року, але конкретні дати поки що не обговорювалися. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Дзвоніть. Пропонуйте свої теми для обговорення і задавайте питання. Пане Євгене, все йде до того, що зустріч відбудеться між Путіним і Зеленським в присутності, як то кажуть, країн нормандської четвірки і за відсутності Трампа. Тобто він сказав, що ви собі зустрічаєтеся з Путіним, таким чином сказав, знаєте, що я вмиваю руки. Як ви думаєте, для України це показує, що ми стаємо знову суб'єктом геополітики? Чи це просто, навпаки, ознака нашого приниження, що ми далі в статусі об'єкта? Во-первых, я не уверен, что такая встреча в нормандском формате произойдет. Почему? Потому что неоднократно Россия давала самыми разными способами понять и публично это озвучила. И в данном случае и Меркель, Макрон, по сути, поддерживают, да, позицию России, что для встречи в нормандском формате нужно сделать ряд подготовительных шагов. И до этой встречи, до встречи глав четырех государств, нужно уже подготовить определенные решения по выполнению Минских соглашений. Но мы же понимаем, что Минские угоды, они просто підтискаються тим, що скоро зима, морози, і треба буде з газом вирішувати. Коли Північний потік-2 не стартував, а через Україну проходить, встановити зараз масив газу, і будь-то газ заповнений також в наші газосховища підземні на території Богочанського, на Івано-Франківщині, ну, я думаю, що це їх більше провокує на те, що вони змушені домовлятися з Путіним. А тут все вместе, в комплексе, да, и проблема газовая, которую мы до сих пор не решили, вопрос транзита. Да, пока... ты немає. Пане Євгене, я до чого веду? Ви ж пам'ятаєте ті всі шоу в прямому ефірі, коли з обох сторін трубу закручують, трубу розкручують, а ми реально, Європа взагалі тоді від того в шоці, а ми, пане Володимире, от до цієї теми. Ви розумієте, бачите, пан Євген, він представник такими лівих поглядів. Ви праві. І мені цікаво, з точки зору правого політика, ну, політолога, так, як ви вважаєте, що зараз визначальне? Потреба отримувати безперешкодно газ через українську трубу для Меркель і для Макрона? Чи все ж таки бажання поміняти статус України у цій, скажімо, американсько-російській дефіляді, ну, війні? Якщо ми кажемо про газ, то я би не хотів, щоб газ об'єднувався з Донбасом. Да, оце все питання в комплексі вирішувалось, тому що я думаю, що це не потрібно. Газ – то є газ. От, з приводу транзиту газу, нам взагалі російський газ купувати не потрібно. Ми ось 4 роки вже купуємо європейський газ і закачали 20 мільярдів кубів. На 100 доларів дорожче. Той контракт, який підписала Юлія Тимошенко, 450 доларів за 1000 кубів газу газпромівського. Це потім вони скинули мінус 100 доларів за харківські угоди, вже було 350. Потім вони почали нам
коли ми вже після Революції Гідності відмовлялися від цього газу, вони почали нам і далі скидувати. Да, зараз там десь 200 з чимось вони можуть нам продавати, чи навіть за 190 може будуть продавати. Так треба брати дешевше? Дивіться, це наша незалежність. Ми, якщо навіть ми будемо брати в Європі, нехай то буде навіть частина там російського газу, десь ми його качаємо з газосховищ європейських, там і норвезький, там і російський газ. Словаччині, звідки ми будемо отримувати газ, немає жодної газової вишки. Навіть якщо ми його качаємо десь дорожче, то це плата за нашу незалежність. Тому що якщо ми знову... вони нам російський газ продають з Європи, просто ще за кредит доплачують. Ну хай продають. Зумієте, а чому вони заробляють, а ми втрачаємо? Ну тому що така треба спитати в Росії. Чому вони цим газом на нас тиснуть уже 20 років? Чому вони... Ну ви ж пам'ятаєте, фоточки відкривали, бо тому що треба субсидії були з усіх Кучми. Чому для Росії газ – то елемент геополітики? Це треба не в нас питати, а в них питати. Ми вже купували в них цей газ. Вони дали нам 100 доларів знижку за оці харківські угоди, які пролонгували Чорноморський флот в Криму. Розумієте? Тому ось їхня політика. Газ – це для них геополітика. Тому я думаю, що купувати російського газу нам не потрібно, а підписати контракт по транзит газу нам потрібно. Для цього нам потрібно залучити європейське енергетичне співтовариство, уряди Німеччини, уряди Франції, там, Австрії і таке інше, для того, щоб добитися від Путіна транзиту газу українською територією. Почули вас, пане Євгене, а не припускаєте ви, що і Меркель, і Макрон вже давно домовилися з Путіним, і вони просто хочуть, власне, цією зустрічю на саміті в форматі Нормандської четвірки, просто зафіксувати отой статус уже юридично, щоб вони мали, так би мовити, більш-менш спокійний сон перед Новим роком, коли, ймовірно, Росія буде для України перекривати трубу? Северний поток 1, Северний поток 2, в сооружении которого активно участвует не только «Газпром», а и европейские, в том числе немецкие компании, более чем наглядно говорит о том, как реально Запад относится ко всем этим нашим каким-то нездоровым фантазиям о том, что весь мир с нами. То, что выгодно Западу, он делает, независимо от того, наносит это вред какой-то интересам Украины, не наносит. Им выгодно было проложить газопровод и построить в обход Украины, чтобы получить себе дешевле и без проблем газ российский. Они это сделали. Северний поток 2 в следующем году заработает. Ну ви ж чули позицію націоналістів, вони вважають, що нехай буде дорожчий газ, але тільки якби не напряму з Росії. Ну, на мой взгляд, это ошибочная позиция, потому что газ все равно российский. То, что мы якобы европейский газ, все прекрасно знают, что это газ российский, который мы покупаем с наценкой. Мы платим за тот же российский газ, только не напрямую, а наценки, на которые нагревают руки и европейские посредники, и наши, те, которые связаны с этими контрактами и так далее, прокладки. На этом кое-кто, кто громко всех кричал о патриотизме, нагревает руки, а Україна в результаті переплачує рядові жителі, промишленість і так далі. А потім мені мама каже, дивися, бачиш, як Коболєв свою маму любить, скільки мільйонів перерахував. Ні, ну це, звичайно, чорний гумор. Пане Володимире, а що ви можете відповісти пану Євгену? Я ж кажу, якби Кремль не використовував газ як елемент тиску, як елемент шантажу, елемент геополітики, тоді б в нього купували, тоді б війни не було в нас на Донбасі і в Криму. Ви вважаєте? Якби Кремль був такий нормальний, а не зі своїми імперськими амбіціями, досі носиться, як той, вибачте, дурень зі списаною торбою. Ви вважаєте, що 25 років було нормально, а потім що могло змінитися? Та не було нормально, ну так завжди було. Завжди, от коли прийшов Путін... Ми були єдина республіка на пострадянському просторі, де не було війни. Всі ці 25 років незалежності. Що сталося? Зараз, до речі, ми не стільки Україна, стільки антиросія. Зараз, по суті, ви ж бачите, що ці діти, українські наші діти, яким зараз по 10-11 років, вони серйозно себе готують в думках до війни з Росією. І російські діти, я спілкуюся теж з тими політиками, з колегами-журналістами, вони теж кажуть, у нас серйозно буде проблема, бо тому що ми то розуміємо, що це вся політика, і, по суті, війна вирішує економічні деякі проблеми для олігархів. Але їхні діти російські теж, яким зараз по 10-12 років, мимоволі себе готують до військового протистояння з українцями. Це погано. Але чому так сталося? Тому що одного разу, в 2014 році, чи навіть в кінці 2013, українці сказали, що ми не будемо більше йти на поводу в Росії, ми змінюємо геополітичний вектор. Менше не те, що ми змінюємо, ми не дамо йому змінювати тій владі, яка хотіла змінити з проєвропейського, з пронатівського на проросійський, на туди
Якого Таежний Союз тоді казали, таке інше. Стався Майдан, і Росія бачить, що ага, все, вона втрачає Україну. Значить, треба яким чином туди зайти, для того, щоб потім впливати. І так воно і сталося. Бачите, Крим анексували, повністю ввели його в законодавство Росії вже. Вже навіть не хочуть розмову вести про Крим. Тут вони маніпулюють частиною Донбасу. Вони готові нам його повернути, але на умовах російських. Для того, щоб вживити ось цю, скажімо, частину російського світу, руського міра, да, в законодавство України, в Конституцію України, для того, щоб потім блокувати поступ до НАТО, поступ до Європейського Союзу, для того, щоб протягувати потім ось такі рішення по газу і по іншому. Пане Володимире, я прекрасно розумію, що якщо би я зараз зробив таке припущення, ну, власне, як оціночне судження, що частина олігархів скористалася Євромайданом і енергією людей, які дійсно хотіли змін, чи на Майдані, чи на Євромайдан, чи на Антимайдані, а вони просто захотіли, щоб гроші, ну, знаєте, ті фінансові потоки, просто перекрусувати собі кишені. Але ми йдемо далі, і в нас наступна тема. Три основні кроки для деокупації анексованого Криму назвали в команді голови держави Володимира Зеленського. Їх озвучив постійний представник президента на півострові Антон Кореневич. Першим пріоритетом виділив участь у кількох робочих групах з питань деокупації. Другий – це інформаційна політика, як у вітчизняних ЗМІ, так і вплив та доступ до засобів масової інформації на тимчасово окупованій території. Третій напрямок – робота над законопроектами, які стосуються захисту прав кримчан. Зокрема, сприяння в отриманні українського паспорту або тимчасового житла, сказав Кореневич. Ну, а тепер можемо якраз обговорити, як наслідок, в тому числі і наслідок певних дій і одних політиків, і певної бездіяльності інших політиків, які дозволили таким чином втратити Україні понад 7% території, зараз непідконтрольної українській владі. І, пане Євгене, вам продовжуючи запитання про Крим. Як ви вважаєте, чи ефективно, як вважаєте ці три пункти, тим більше постійний представник на поострову, півострову Крим. Я думаю, що він на Крим, в Криму зараз, не в Крим, немає можливості приїхати. Це все шоу, чи це все піар, чи це дійсно конструктив? Я взагалі смутно представляю, як в нинішніх условиях, взагалі, чим займається постійне представництво в Криму, да? Которое там фізично, як ви правильно, звісно, говорите, ніхто там не знаходиться. А це, тим не менше, бюрократична структура, которые получают зарплату из бюджета, у которой есть помещение там, и так далее, и они имитируют какую-то там, значит, деятельность свою. Да? Не, я хотел, чтобы вы, власне, говорили абсурдность, что представник Крыма, который, ну, Крым не имеет возможности приехать, говорит про какие-то засоби массовой информации, которые мали бы работать на тимчасово окупованной территории. Он говорит про какие-то группы, которые не знают, где и для чего будут собираться. Я вот, власне, вот в этом направлении, мы понимаем, що зараз так само все, що стосується Криму, в тому числі прокуратура по Криму, то все, це воно якби фейк. Звісно, це, ви правильно сказали, Усана, це абсурдна ситуація в цілому. В том числе, когда там говорят о каких-то средствах массовой информации или там содействие в получении паспорта гражданина Украины. Так вообще-то у нас все, кто в Крыму был на момент 2014 года, да, они все были гражданами Украины с паспортами. У них все эти документы, кто хотел, сохранил. Да. Если про средства массовой информации говорить, то, ну, для начала надо понять, что в Крыму 90%, если не больше, русскоязычное население. А когда мы здесь запрещаем, квотируем, по сути, да, и сводим практически к нулю возможность украинских средств массовой информации на русском языке, то для Крыма это, мягко говоря, не самый хороший пример того, как червона шмата для БК. Пример того, как их собираются там как-то привлекать к себе. Это обратный пример. Телефонный дзвоночек. Доброго вечера. Алло, доброго вечера. Слухаем вас. Це Полтава, Юрко Долина вам телефонує. У мене таке запитання. З огляду на те, що вже 30 років наші журналісти не можуть допомогти народу, а фактично являються, кормяться із руки олігархів і путають народ, водять, як по пустині євреїв водили, то на вашу думку, терплячість нашого народу вже істекає.
І от скільки в 2020 році із України виїде на постійне місце проживання в другі більш нормальні країни, щоб спасти своїх дітей і онуків від оцього олігархічного рабства, яке вже набридло українців до глибини душі, так би мовити. Дякую за ваше запитання, пане Юрко з Полтавщини. Я, пане Володимире, хочу переадресувати, бо я ведучий, для мене це вам дати можливість висказати. Що ви могли сказати чи, можливо, заперечити Юркові Долині з Полтавщини? Ну, навіщо ж було голосувати за президента, за яким стоїть олігарх? Так олігархи утримують всі політичні сили в нас в Верховній Раді. Ну, можливо, цей громадянин і не голосував. Можливо, він саме, можливо, з цього причини, що він розумів. Пане Володимир, а ви знаєте якусь політичну силу, яка не має олігархічної, скажімо так, фінансової підпитки? Важко сказати. Фінансова підпитка дійсно є. Тоді повертаємося до теми Криму. Дійсно про фейковість є. Заяв. Але яка фінансова підтримка? Так? Яка фінансова підпитка? Тут ще вони не всі одинакові, очевидно. Ну, є ж такий анекдот. Він стародавній, але при тому всього з бородою, але він дуже характерний. Знаєте, коли сказали, що розрешите з вашою дівчиною потанцювати, а він каже, я її кормив, я її поїв, я її танцювати буду. Мені здається, той, хто платить, той потім і збирає дивіденди. Але повертаємося до заяви Кориневича. Пане Кориневича, постійного представника, нагадую, по Криму в Україні. Якась така трошки абсурдна назва посади, ну така вона є. Все одно, хоч Крим зараз це така неприступна стіна для України, да, щось там дійсно добитися якихось результатів. Дай Бог, щоб хоч по Донбасу ми змогли його повертати на умовах України. А ви знаєте, да? До речі, що ви можете за українським паспортом зараз вільно поїхати в Крим? Ну, я боюсь туди їхати, як політичний експерт. Як політичний експерт, який відстоює проєвропейський курс напрямку України, так? Тому що я думаю, що я звідти можу і не виїхати назад. От, я думаю, що я десь, можливо, в списку там російських спецслужб, так само і в Росію я боюсь їхати. От, а ви спілкуєтесь з вашими, наприклад, родичами, знайомими, які зараз в Росії? В Росії в мене родичів немає. Є, ну, там, родичі моїх знайомих, да? Тобто вони спілкуються, я питаю, як у вас там спілкування, і вони кажуть просто, що ми намагаємося політику не піднімати. Ми ото просто спілкуємося, як там ваші справи, як там це, як там здоров'я. Щоб не посваритися. Да, щоб, тому що як тільки піднімається політика, вже спілкування там нормальне, мабуть, буде припинятися. А так? В Криму? От ви скажіть. В Криму теж немає. Є в мене на неконтрольованих територіях ОРДЛО. Там у мене є родичі, близькі родичі, ми з ними... Ну, останнім часом дуже рідко спілкуємося, тому що вони бояться. Вони бояться, у них спочатку, там, на початках ми більш частіше, щільніше спілкувалися. Потім, коли вони, ну, дали мені поняти, що у них спецслужби, да, у них все це прослуховують і контролюють, тому давайте будемо обережні. Я їх теж зрозумів. І не наражати їх там на цікаво. Небезпеку. Ви бачите, ми не боїмося, у нас виявляється спецслужби не прослуховують. Для мене це найцікавий, ну, аргумент. Мені сказали, що в них точно прослуховується, тому давайте обережно і давайте не будемо так. Це і тому наше спілкування воно зовсім перейшло в іншу, скажімо так. Тоді повертаємося знову да? до слів пана Кореневича. Да, на вашу ось. Думку, як експерта, де тут є елементи політичного шоу, ну скажімо так, політичного піару, а де дійсно намагання повернути Крим, бодай інформаційно, в лоно України? Ну, тут є намагання. І попередня влада намагалася хоч щось робити для того, щоб там не віддалявся Крим від нас. Наприклад, була створена за попереднього генерального прокурора Кримська прокуратура. Я не знаю, є вона зараз чи ні, але є. Та Кримська прокуратура, вона досить непогано там працювала. Вона збирала матеріали, подавала в міжнародні суди, і вони працювали, ці матеріали, зокрема. Завдяки цій Кримській прокуратурі, от, може, пам'ятаєте, десь років три тому в Парижі відбувся суд по Ощадбанку. Не по Приватбанку, що ми зараз ось топ-тема, а по Ощадбанку, по майну, яке залишилось в Криму. І Україна відсудила собі 3 мільярди доларів, Парижський суд. І завдяки, зокрема, і оцим матеріалам від тієї Кримської генпрокуратури. І Росія відшкодувала? Не відшкодувала. Не відшкодувала, але рішення суду є, і можна його, скажімо, намагатися якось чимось виконувати, там, стягувати з Росії, щось арештовувати і таке інше. Зрозуміло. Пане Євгене, що ви хотіли би заперечити або додати? Я хотів би к вопросу вернутися, да, глядача, телезрителя. Юрія Долини з Полтави. Да, тому що вопрос правильний, по суті своєї. Люди біжали всі ці 5 років з України масово, да?
У нас миллионы уже граждан, причем самых активных зачастую, трудоспособных и так далее, уехали кто на Запад, кто но в Россию. Но рыба шукает, где глубже, а людина, где краще. Да, но они от хорошей жизни бежали. То есть таких темпов выезда у нас никогда не было, как сейчас. И похоже, этот процесс будет продолжаться, потому что у нас беспредел везде происходит. У нас зачастую возвращается, если посмотреть там новости, послушать, у нас в чем-то как возврат лихих 90-х, да, то где-то кого-то взорвут, то где-то кого-то убьют. Это особенности войны. То где-то, так ну, и здесь в том числе, далеко там. Коли немає механізму соціальної адаптації ветеранів, то їм будемо мати в тилу. Конечно, и это тоже влияет, и развал правоохранительной системы, и то, что, например, вот рейдерство опять возвращается, да, возвращаются эти рыцари. Ну, правильно, лихие 90-е. Да, рыцари плаща и паяльника, да, вот в Киеве, например, буквально на днях происходит попытка рейдерского захвата торгового центра на Малышка 5, это возле Детского мира, известно всем, за которым стоит один из тех, как раз, кто в 90-е этим занимался, да, некий господин Константин Тимошенко, которого ряд СМИ называют Тимоха из бригады там одного из авторитетов 90-х. Ну, когда сказали, в них полиграфы были такие больше, возможно, больше надежные. Это полиграфом был Праска, то есть утюг и паяльник. Паяльник, да. Дуже эффективный был полиграф. И вот если говорить об этой ситуации, да, с этим торговым центром, то там вы сейчас упадете, узнаете, какой механизм пытаются использовать для захвата этого торгового центра, как правовое основание, решение суда из ЛНР, принятое в 2014 году, обосновывается для захвата, для попытки захвата теперь этого торгового центра. То есть вы понимаете, да, каким образом могло быть принято такое решение? В 2 тижні, это просто вам подтверждение ваших слов, 2 тижні тому в Івано-Франківську, просто бо я звідти родом и я в темі, просто забрали міський ринок, причому, знаєте, за рішенням, буцімто сказав, що він власник, людина, яка мешкає на території ЛНР, а цим нотаріусом, були так звані чорні нотаріуси, є, які використовують ті бланки, які там були захоплені в ЛНР-ДНР, нотаріусом було з якогось там села в районному центрі Кіровоградської області. Уявіть собі, Кіровоград, ЛНР і Франківськ ринок. І саме цікаве, що вони прийшли, а поліція сказала, ми не втручаємось. Вони приїхали на 2 чи на 3 джипах, як така, ті мордовороти, рицарі плаща і паяльника. І зараз там добре, що не було мордобою такого відвертого, ніхто нікого не постріляв. Але зараз, слава Богу, вдалося яким чином перевести в судову площину. Слідчі вилучили документи і зараз будуть надавати правову оцінку. Я би хотів зараз перейти до такої теми. Воно мене особисто дуже стосується, бо тому що я за це, грубо кажучи, відсидів в тюрмі. Я є пацифістом, тобто миролюбцем. Пацифізм – це слово «пацифік» від миру, тобто миролюбець. І сьогодні те, що ми говорили роками і не боялися навіть йти до в'язниці, виявляється, воно може справдитися. В Україні можуть скасувати строкову службу. Про такі наміри заявив міністр оборони України Андрій Загороднюк в ефірі радіостанції «Армія ФМ». Пропоную послухати пряму мову. Строкова служба – це для нас ще джерело корупції, тому що нам всі відомі ситуації, коли просто забирають молодих хлопців в армію, потім вони платять гроші, ці їх батьки відкупаються. Ця модель, вона не має майбутнього в нас. В наступному році ми конкретну дорожню карту вже покажемо, вона буде паралельна, тобто розвитку територіальної оборони і зменшення, а потім, я сподіваюся, і з повною відміною строкової служби. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Пане Володимире, почнемо зараз з вас. От тема строкової служби. Всі прекрасно знають, що навіть на високо і глибоко патріотичній Галичині зараз зірвані всі плани призову. Тобто там вони не виконані на 10%. Люди не хочуть йти воювати, бо знають, що ця армія в такому вигляді – це в кращому випадку навчитися бути штукатуром, десь будуючи тут під Києвом дачу якомусь генералові. Для чого нам армія,
яка складається з тих людей, які не хочуть воювати. Тобто, ну, грубо кажучи, це або дезерти в першому ближньому бою, або, перепрошую, що ще гірше, гарматне м'ясо. Ну, все ж таки армія у нас зараз краща, ніж була, наприклад, в 13-му році, 12-му і таке інше. В 14-му році наша армія не змогла зупинити агресію Російської Федерації. Так. Строкова служба, так. Да. Я думаю, що вона мало-помалу має відходити в минуле. І багато політиків є, ми знаємо їхні прізвища, які обіцяли нам це, потім нічого не виконували. Ось, я думаю, що... Але так, не різко, знаєте, не різко, тому щоб не послабити армію, тим більше, що ну, агресія ще продовжується. Хоча там і відведення, і, можливо, вони будуть домовлятися. Але ж невідомо, чи домовляться, і чи не підуть там бойовики на ескалацію. Тому зараз, якщо і переводити на контракт, це поступово. І для цього потрібні великі кошти, до речі. Це остання тема, нагадую глядачам, це остання тема. І ми маємо зараз дзвіночок в студії. Доброго вечора. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Це Степан Кобиляк. Ви розумієте, треба людям говорити просто правду, і журналістам треба говорити правду для людей. А правда заключається в тому, що 35 тисяч це тільки в Києві, почали косити від армії. Влада зрозуміла, що вона не призве. І тепер вона очолює процес, будто би це вона зараз буде приймати рішення. Ніякого рішення, вона то це прийме рішення, але постфактум. Люди відмовляються просто йти служити в армії. Щоб очолити процес, зараз йдуть оце отакі заяви. Щиро дякую вам. Дякую вам за дзвіночок. А я хотів би, пане Євгене, перед тим, як надати вам слово, хотів би нагадати, строчників, тобто представників строчної строкової служби, в армії тільки 10%. Тобто я хотів би вам задати питання, який сенс їх призивати, коли, дивіться, Нацгвардії в нас 60 тисяч, прикордонники 53 тисячі, плюс у нас є 258 тисяч ЗСУ. Разом 371 тисяча. Це, я маю на увазі, це люди, які, ну, грубо кажучи, на контракті. Тепер дивіться, яке має бути розподілення цих призовників в цьому році. В Збройні сили 9 тисяч людей, ну, дехто говорить 10. В Національній гвардії України 4400, в Державну спеціальну службу транспорту, виявляється, у нас є така 800 чоловік, і в Державну прикордонну службу 1000 людей. В 2017-му призвали 10 тисяч, тепер чомусь весною 18 тисяч, а осінню 15 тисяч. Ну, ваша точка зору, для чого не контрактників в армії? Да, я не понимаю, как, для чего в нынешней ситуации действительно пытаться проводить значит, призыв на военную службу, когда от него бегут как черт от ладана. А вы знаете, как зараз с представниками полиции, да, с представниками да. ЖЭКу, понятыми, вручают повестки? Да, отлавливают. Ну, какой это будет солдат, которого насильно туда запихнули, вот отловили и так далее. Понятно, что никакой. Срочная служба... призыв, да, на воинскую службу имеет смысл тогда, когда хотят идти служить, когда родители хотели бы, чтобы их сыновья служили в армию. Да, и есть, до речи, дети, которые с детства вирвизняются, в них есть потяг до формы, они любят, знаете, эти до зброї, и такие пиетет. Но у нас, мы продолжим далее, у нас есть телефонный дзвіночок. Доброго вечора, слушаем вас. Алло, доброго вечора. Так, доброго вечора. Це я в эфире, так? Так, ви в ефірі, так, будь ласка, якщо у вас є питання до теми строкової служби. Є питання, абсолютно по цій самій темі. Я от великим пацифістом хочу питання задати. От я з Івано-Франківська, от знаю цього пацифіста, що собі такий задоволений. І хочу таке питання задати. От, наприклад, я дивився канал польський, я на польській мові, там в них армія збільшується. В Литві в 14-му році армія була, це ж контрактна. Литовці зробили її, знов призов відновили. Тим більше, вони зараз 15 тисяч, збираються до 32 тисяч збільшити свою армію. Вони, напевно, такі дурні, так? Ми, напевно, в Новій Зеландії живемо, в нас сусідів немає ніяких, як покажуть, таких. Ну, коротше кажучи, я так розумію, що хочуть розвалити вже по всіх фронтах. І армію розвалити, це саме основне. У нас немає союзник, у нас тільки союзник один – армія. Якщо ще армію зруйнувати, ну тоді чудово, будемо, значить, обслуговувати російську армію. От, шановні пацифісти, якраз
цим дуже допомагає оцей, що це б'єт, Іван. Дякую, дякую вам. Сподіваюся, що це ви мали на увазі мене, Руслана Коцабу, який 524 дні, нагадую, відсидів в в'язниці тільки за те, що закликав не відгукуватися на мобілізацію, яка була незаконна, і це визнав навіть пан Шишкін, суддя Конституційного суду, бо тому що мобілізація без оголошення військового стану – це є злочин проти мирного населення. Тим більше ми знаємо потім насильно, коли тих, перепрошую, нещасних моїх земляків, простих вуйків, фермерів хапали так само всюди, і вони потім на фронті їх привозили вже потім трупами, то... Гаразд, я не хочу усугубляти цю тему, але хотів просто шановному дозвонювачу нагадати, що в країнах Великої Сімки, G7, в жодній з цих країн немає обов'язкового призову на строкову службу. Пане Володимире, стосовно цього, що буцімто насильна армія від строкової служби, вона може чимось допомогти у нам боротьбі з агресором? Та ні, ну, безумовно, краще воює все-таки контрактна армія, якщо її гарно забезпечувати, якщо гарно тренувати, щоб це були професійні вояки. Власне, так? Ви дуже гарно сказали, бо тому що вояка строкової служби, я це нагадую всім нашим глядачам, отримує у місяць 362 гривні. Це, розумієте, це сучасне рабство. Це сучасне рабство. Я тричі повторю, це сучасне рабство. Тут ніхто ніякої честі, ніяких знань на такій службі не отримує. Продовжуйте. Але разом з тим, от контрактна армія, вона, оскільки вона дорога, дороге задоволення, так, і, наприклад, по стандартному НАТО. А як дешевше? Де здешевити? Трупами? Дешевити територіальною обороною, резервом. Так, от де люди, які десь числились в облікових картках там тих же воєнкоматів, чи якось ці відомства можна, якщо, наприклад, скасуємо призов, то тоді, наприклад, і воєнкомати можна буде скасувати, але ж десь люди, які готові стати на захист батьківщини, мають числитися. Да? Вони мають проходити час від часу тренування, хоча б якісь збори. За я швейцарської моделі, так зрозумію, так? Можливо, так, за швейцарською, зокрема. Тому що, знову ж таки, з огляду на те, що ми маємо зараз ось такі проблеми з нашим сусідом. Тобто тримати якийсь там потужний резерв, хай і не зовсім обстріляних, там, нюхавших пороху людей, але вони потрібні будуть. Тому що от ви кажете, що в 2014 році всіх виловлювали, далеко не всіх, стояли черги в воєнкоматі. Ми бачили ці кадри і в Дніпрі, і в Києві. Я говорю про Західну Україну. Тобто, от в Західній Україні черги ніхто не бачив. Я переконаний, що і там були черги в воєнкоматі. Багато-багато людей тоді... У нас є дзвіночок, а потім продовжимо. Я обіцяю вам надати слово якраз на цю тему. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Так. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Я хотіла вас попитати. Зараз ви говорите за контрактну армію і за строкову службу. А яка різниця? Чи зараз генерал бере солдата до себе на дачу строїти, чи як буде контрактна служба, так же само він пошле, бо він начальник. І підчинений повинен його слухатись. Дякую за питання. Ну, це такий совковий менталітет, який ми маємо пройти. Якщо контрактна служба, там не повинно бути цього. В контрактника прописано, що він має робити, за це отримує і дідовщини, будь-то не повинно було плату. Бути. І плюс, звісно, що я не прихильник, знаєте, чисто так служіння за заробітну плату. Має бути людина патріотично вмотивована для того, щоб іти туди на війну. Ні, ну дивіться, в армію, є хлопчики країну, ну, і отримувати з дитинства, вони з дитинства хочуть, щоб це було справою їхнього життя. Тобто, от, ну, назвемо так, захист батьківщини, я як пацифіст говорю, це людиноубивство, але при тому всьому є в зв'язку з тим, що політики, вони є прихильники, на жаль, особливо на пострадянському просторі і загалом в світі є прихильники військового вирішення економічних проблем. Ну, що маємо, то маємо. Цього не повинно хоч я бути, проти цього, але от, пані сказала таке питання, а що відрізняється дійсно, якщо навіть контрактна армія, ви подивіться, теж контрактники були, не тільки строчна служба, пам'ятаєте, це жахіття було минулого тижня в Росії, за Байкальському окрузі, коли шестеро, здається, чи восьмеро розстріляв новобранець за знущання. От мені, я не можу зрозуміти, я колись служив в Пскові 84-86 рік. І я вам скажу, що в нас була дідовщина. Але при тому всьому я не можу зрозуміти коріння дідовщини зараз в контрактній армії. Ну, коріння – це відношення між людьми. Вони, не знаю, можливо... Ну, ми з вами, ви все служили? Я не служив. А, я, ну, ні, просто вчився... я знаю, що в армії дідовщина в основному залежить від одної людини, від командира. Якщо командир хоче шлангувати і хоче, щоб діди управляли в казармі,
то він тоді дозволяє дідовщину. Якщо він хоче бути командиром, він бере на себе прийняття рішення, і він добивається закону послушання і принципу єдиноначальства. Ну, чи ментальність, мабуть, для поваги. Я б не служив, але я вчився в училищі, і в нас було там училище таке наполовину воєнного типу. Я знаю, що таке казарма, знаю, ми там форму носили. Тому... Пане Євгене, що ви можете сказати стосовно, то навіть жінка, видно, що вона така з життєвим великим досвідом, і просте таке питання, але воно не просте. Отличие контрактной армии от армии по призыву, ну, одно из ключевых отличий. В контрактную армию человек идет добровольно, и, соответственно, он потом имеет возможность и уйти, да, добровольно, если нарушается, например, условия контракта. Потому что ни в одном контракте, который подписывает военнослужащий контрактной армии, естественно, не сказано, что его обязанности входит там. Вы пропускаете, что срочник я по сути рабом? А срочник, человек зависимый, его призывают туда, это его обязанность. Ну, это зависит от того, как поставлена служба и прочее, но в некоторых случаях, да, он по сути оказывается рабом. И ему за попытки что-то там протестовать и прочее, ну, могут быть очень большие проблемы, да, там вплоть до трибунала там и прочих неприятных вещей. Поэтому в нынешней, во всяком случае, ситуации в Украине однозначно нужна контрактная армия, а не вот это вот отлавливать, позориться на весь мир с отлавливанием призывников, тех, кто должен выполнять, так сказать, священную обязанность. Да, что это ганьба. Дійсно, я кажу, конституційний обов'язок. Хоча я як пацифіст, я як людина, яка противник військового рішення, повторюсь, політичних та економічних проблем, я вважаю, що боротися за мир теж треба, це теж боротьба. Боротися з цією такою надмірною героїзацією людини-убивства, це теж треба. І за це реально саджають до в'язниці. Я хотів би вам дати ще буквально по 30 секунд стосовно обґрунтування, бо ми всі критикуємо. От ваші пропозиції. От візьмемо, для прикладу, останню тему – строкова служба. Треба її заборонити в Україні, до речі, як на цьому піарилися всі президенти, починаючи від Кравчука, чи не треба? Питання, почнемо, пане Євгене, з вас, і потім до вас, Павло Володимирович. У нас, між прочим, єдиний, хто відмінив реальний призив, це був Янукович, десь за рік, по-моєму, до Майдану, або за два, і ми почали приходити повністю на контракт. Але набирали нещасних хлопців внутрішні війська, яких потім, до речі, попалили коктейлем Молотова частину. Да. Контрактная армия нужна, только в нынешней ситуации, в том, в каком состоянии находится наша армия, я думаю, что ее надо кардинально улучшать, это состояние, для того, чтобы даже в контрактную армию шли не потому, что больше негде денег заработать, а по другим мотивам и с другим уровнем подготовки, обеспечения и всего остального. Дякую, пан Володимир, это ваше заключенное питание. Теж мне я больше подобається. Контрактна армія, да, тому що багато переваг перед призовом, вона має бути менш чисельніша, більш забезпеченіша, більш фаховіша, більш мобільніша, більш ефективніша. Але з огляду на те, що в нас досі агресія РФ, то в нас має бути якийсь потужний резерв, який теж треба тримати, знаєте, отак напоготові. І, як я вже казав, десь на обліку тримати, ну і періодично вивозити в поле цих резервістів, хоч показувати, хоч хай пороху понюхають. Дякую. А поки війна. Дякую за розмову Володимиру Баньку та Євгену Філіндашу. Це була програма «Прайм Аналітика» і її ведучий Руслан Коцаба. Зустрінемося завтра рівно о 18:00. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter та є на YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.